Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. До вашої уваги наступна підбірка продажів з аукціону Віоліті. Що ж було продано? В принципі, цей раз більш такий випуск по нумізматиці. Було продано чимало монеток. І до вашої уваги зараз бистренько передаємося. Ось така ось монетка, державна охорона. От, продана за покаталожній ціні, яка там стоїть на Ucoins. Там всі, я думаю, вже про неї знають. Ось така монетка в мене на аукціоні Віоліті була продана за 293 гривні. Виставляв трошки дорожче, ніхто не купляв. Поставив каталожну ціну, зразу ж улетіло. Так само було продано у нас Єлизавета Ярославна. Такі 2 гривні. Геня Ольга. Так, за 240 гривень також зразу улетіла і поїде новою поштою до нового власника. Так, мої друзі, був проданий ось такий ось міні-штатівчик. Він такий міненький-міненький, ось бачите. От, я так підозрюю, це не під ніякий фотоапарат, це у нас йде під колекційну така ось запальничка, фотоапарат запальнички, хтось може бачив в інтернеті. От. От така, в принципі, за 112 гривень улітає. Зараз йду, пакую, відправляю новою поштою. Людина зразу платила, зразу відправляє. От. Продовжуємо торгувати. Так, наступна моя така невеличка продаж. Покажу вам. Продалась така добірочка монеток. Старі монетки, кстати. Продались вони ці 4 монетки за 50 гривень. Ось. Монетки більш такі мають, якби не колекційні, а антуражний вигляд, бо вже такий ось. Мають пошкодження, такий знос. Просвесив сверлений отвір, ну, одна друга крейцера 1716 року. Ось. От. Така ось французька монетка, покоцана така, ну, я кажу, такого вже колекційного, чи це італіянське, вже, тут бачите, як би так, колекційного вигляду воно вже немає. Більш такий, я ж кажу, для колекціонера початківця, ну, 5 сантімів. Бачите, монетки теж така доволі вбита. 1862 рік. Ця монетка більш такий має стан. Я ж кажу. 1863 року. Не за дорого. Ну, ось така ось невеличка продаж на аукціоні Віоліті. Так, і наостанок хочу показати, що у нас там продається і срібло. І срібло в мене є на аукціоні Віоліті. Продається 25 пенів 1915 року. Така ось монетка ось в такомусь холдері. 25 пені 1915 року. От, виставлені вони всі в мене по каталогу ціні. Ось. 25 пені 1915 року. Такі ось у нас монетки представлені на аукціоні Віоліті. Кому цікаво, пишіть. Залишу посилання. От. А може і зразу залишу посилання. Ну що ж, на цьому наше відео завершую. Хто підписався, хто не підписався, підписуйтесь. Ставте вподобайки. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім дякую за увагу. До побачення.